Горжук. Продовжуємо заходи в рамках програми року Юліана та Альфреда Захарєвичів. І нині у нас історико-архітектурний тур, пов'язаний з дуже цінним об'єктом львівської архітектури і будівництва початку 20-го століття, перших років 20-го століття, яка пов'язується з особою ще одного творця модерної архітектурної панорами Львова, з архітектором-інженером Юзефом Сосновським, теж ще одна легендарна особа. На виставці і взагалі, якщо хтось цікавився історією львівської архітектури, повно було реклам. Сосновський, Захарєвич, перше крайове підприємство залізобетонних робіт. Це партнер Альфреда Захарєвича по фірмі, яка мала патент, концесію системи залізобетонного будівництва Франсуа Геннебіка з переліком всього, що вони роблять. І про Альфреда Захарєвича молодшого ми достатньо вже говорили, хто був на наших прогулянках, на семінарі, на там кількох презентаціях. А що ж це за постать Юзеф Сосновський? Зараз про це буде мова. Ось він стоїть на терасі свого будинку. Вже після того, як була добудована друга його частина, оцей тракт, який видовжений, вузький, який тягнеться уздовж вулиці, яка колись називалася Содова, тепер вулиця Івана Левинського. Стоїть на терасі біля бетонованого резервуара на воду і такого, там всяка всячина була, якби висячий сад. Взагалі незвичайний будинок, незвичайний по своїм зовнішнім формах, по своїх зовнішніх формах, по такому дуже нетиповому поєднанню різних елементів. В цьому відношенні можна сказати, що будинок Сосновського є архіеклектичним. Я зараз буду говорити, в чому цей еклектизм полягає, без негативних конотацій. Він еклектичний. От я зробив видрук одного з польських текстів. Юзеф Сосновський – отець ротмістра. Юзеф Сосновський – батько ротмістра. Про ротмістра поговоримо в кінці, тому що тут така колоритна особа. Сосновський молодший. Іде мова про там кілька імен. Юзеф Ян Сосновський народився в 1865 році. Тобто він на 6 років молодший за свого партнера Альфреда Захарєвича молодшого, який був 71-го року народження. Народився в шляхетській родині, небагатій. І хороше питання, звідки у нього взагалі були кошти, засоби на будівництво вже тоді в дорогій дільниці міста і такого дорогого неординарного об'єкту. Може, придане з дружиною. Чи тут треба з цим розбиратися? Родина мала герб Налендж. Це вчився в Києві, в Одесі, тобто починав студії на терені Росії. Потім вчився у Львівській політехніці. Є його особова справа в архіві політехніки як студента. І його велика кар'єра почалася, старт, пов'язувався з постаттю найбільшого будівельного підприємця Галичини кінця
19-го, початку 20-го століття хрещеного батька львівського будівельного промислу з професором Іваном Левинським, який взяв його як партнера в зв'язку з будівництвом нового львівського театру. Міський театр, той так званий Великий театр, який ми всі знаємо, Львівська опера, будівництво 897 до жовтня 1900 року, все було здано під ключ і основні роботи виконувала фірма Левинського, але я так думаю, що Іван Левинський взяв його як дуже такого толкового професіонала, бо там було дуже багато роботи. Треба було дві пари рук займатися менеджментом. І на той час в проєктному бюро Левинського вже працював як інтерн, відбував практику перед тим, як здобути концесію уповажнення самостійного незалежного будівельного підприємця. Син його вчителя Альфред Захарєвич молодший. Тут в околиці є кілька ранніх об'єктів, запроєктованих Альфредом Захарєвичем, але це буде окрема екскурсія по віллах на Котляревського, 41 номер, 47 номер. Тут кілька будівель на генерала Чупринки, буде відповідний анонс. Я вертаюся до Юзефа Сосновського і до його будинку. Де цей будинок, де його споруда, тут особливе місце. Тут межа, якщо на мапу дивитися, північно-західна межа тракту Кастелівки. Кастелівка – це ось до Кастелівки відносилися будівлі, які на непарній стороні вулиці генерала Чупринки. Починаючи від теперішньої вулиці Кольберга, і там далі ця смуга тягнулася аж за теперішню вулицю Горбачевського, там трохи захоплювала. З південного сходу вона проходила схилами отого спуску до долини колишнього Вулецького потоку. Одним словом, будинок Сосновського не відноситься до Костелівки. Він пов'язаний з фабрикою Левинського. Сосновський починав свою кар'єру як партнер Левинського і починав будуватися на землі Левинського. І далі ми перейдемо трошки до історії цього терену. Фокусом нашого інтересу сьогодні буде от торець цього кварталу. Ясна річ, в основному 50 і 52 номер, але також з непарної сторони початковий відрізок вулиці Левинського, тому що всі ці кам'яниці до перетину з вулицею Здоров'я – це також колишні чиншові доми Юзефа Сосновського, які він будував в період 9-10 року. І, можливо, ми і підемо спочатку, почнемо якби з того краю, потім сюди вернемося конкретніше про цей, про сам будинок 50-52 будемо говорити, потім зайдемо у двір і побачимо, що нам там вдасться додатково розгледіти. Як формувалася тут забудова, як тут відбувався будівельний рух, я трошки скажу, тому що це принципово для розуміння, як будувався сам будинок по таким типово львівським способом, шляхом добудов, розширень, корекцій, так званих регуляцій, без принципового порушення там попередніх абресів планування, наприклад, напрям основних радіальних вулиць, які тут на південному заході
Львова є. Вони продовжують, повторюють напрям, вектор колишніх приміських ланів, які були тут прокладені. І так впродовж століть, там з якихось стежок, які були, польових доріжок, які були між тими довгими такими подібними на спагетті ланами. Десь от сформувалися вулиці. Вулиця генерала Чупринки, вулиця Здоров'я, вулиця Єфремова, так, далі утворилася вулиця Коновальця і так далі. В другій половині 19 століття тут ще була фактично сільська місцевість. Коли Іван Левенський заклав фабрику, від якої, от там, де зупинка, на щастя, вже назвали по-правильному, фабрика Левинського, то там квітковий магазин, це є сторожка, портьєрка на основному в'їзді до фабричного містечка. А в 1885 році, коли Левинський тільки почав тут свою діяльність, то ось ця ділянка під конскрипційним номером 98, конскрипційний номер, списковий номер. Це адміністративні номери були, які там фігурували в різних документах, пов'язаних з землекористуванням, з правами на нерухомість, всякими адміністративними процедурами, з технічними протоколами, з контролем за будівництвом, з оподаткуванням і так далі. В цій частині міста був номер, і після цього 1/4. Це значить перша чверть. Це значить, вони відносилися до першої дільниці Львова, яка охоплювала основу колишнього Галицького передмістя, південного передмістя королівського столичного міста Львова. Потім межі адміністративних районів, вони трошки змінювалися. І десь під кінець 19 століття, десь в районі кінця 1890-х років, на 1900 рік, ця частина, вона відійшла вже до другої дільниці, до Краківського. Але все одно конскрипційні номери, як були на самому початку, 1-4, так вони і лишилися. І тут 98 в першій чверті. От стояла садиба така приміська, невеличка, дуже скромна. Господар називався, його звали Едвард Ходорович. І з ним порозумівся Іван Левинський і побудував там біля його, відкупив від нього, очевидно, ту 98-му парцелю і побудував там склад на будівельні матеріали, помешкання для сторожа і стайню. Це от такий алгоритм взагалі забудови, бо пустий простір, якийсь там периферія Львова, вже в межах міста, але ще не освоєний, не модерний, такий фактично приміський чи напівсільський простір. І приходить будівельний підприємець, він перше, що ставить, він ставить склад на матеріали, охорону і щоб був транспорт, бо перше авто у Львові з'явилося десь в 1901 році, а перед цим це все ж таки велика територія. Ну, був вже електричний трамвай з 894 року, але що комунікація здійснювалася колісним транспортом на кінні тяги. Всюди були коні, бо інакше не було як по тому місту пересуватися. До речі, у Юзефа Сосновського спеціальність була. Він проєктував стайні і, здається, був шанувальником коней. І його синок коханий також мав, подавав себе за спортсмена кінного спорту, там елітних коней расових тримав і так далі, такий спосіб життя. Тому ми тут в 50-му номері, а також там далі побачимо стайні і конюшні в
всередині в кам'яниці, в подвір'ї. Крім того, Юзеф Сосновський побудував залізобетонних конструкцій стайню біля при віллі першій Бромільських на теперішній адресі генерала Шупринки 5. Залишки того там в тої пожежної команди знесли там засу цього дуру. Поставили, яка там стоїть. Ще стайня тут була в нижній частині вулиці Горбачевської, і також вже немає. Оце трохи тяжко представити, бо так у мене питання, от, наприклад, коли ви останній раз бачили живого коня в цьому місті? Я в дитинстві бачив, що їздили кефіри, а тоді там де 19 століття, до кінця 19 століття, до Другої світової війни, коней було повно. І та 98-ма парцеля до фабрики Левинського, повертаюся, вона розбудовувалася, він прикупав сусідні парцелі, там якісь з іншими конскрипційними номерами, вони всі вливалися в ту 98-му парцелю, і в якийсь момент він купив щонайменше частину 95-ї парцелі, там, де Юзеф Сосновський пізніше побудував свій будинок, відкупивши цю територію у Івана Левинського. Тут всюди от йшли там від вулиці Жуковського, я не знаю, як її зараз перейменують, чи вже перейменували, до, ну, фактично, до фабрики здоров'я. Це на вулиці Здоров'я, зараз, який там номер, 7-й, здається. Оця вся, весь тракт і в глибину до Єфремова. Це була його фабрична парцеля в ліпші часи. Як це купувалося? Є, наприклад, документ про те, як Левинський і його вчитель професор Юліан Захарєвич, батько Захарєвича молодшого Альфреда, купили у місцевих людей парцелю номер 96, так? А взагалі я кажу про Костелівку, про от цей тракт з непарної сторони. Тут було не тільки 96-та, основу складала 93-та, були 97-та, 73-та, 101-та, 104-та і так далі. Це така ковдра, яка з кавалки, от що можна було скупити. Вони купували і в родини Слівінських, і тут 8 осіб. От відповідно до контракту купівлі-продажу укладений з ними, вони купили ту 96-ту парцелі так само. Він докуповував Левинський з того боку свої ділянки. До речі, от ця територія, де зараз стоїть лікарня, це його випередили, там купила держава. Тут мали побудувати, здається, нове управління телеграфу і пошти, і так дотягли до Першої світової війни, не побудували, потім пусте місце стояло, і аж у міжвоєнний період побудували спочатку школу, а потім тут отоборився медичний заклад, який пізніше, я пам'ятаю, ще в 62-му році минулого століття оцю частину добудовували до передвоєнного блоку. Паралельно на парній стороні Левинський прикуповував одну, другу, третю. Таким чином у нього зараз у мене десь тут є відповідний планчик. О, він вже тут. Якраз на цьому місці в тому числі стояли якісь два павільйони для того, щоб тримати будівельні матеріали, які він побудував, не узгоджуючи з магістратом, просто явищним порядком. Його за це штрафанули. Але це от ця територія тої 95-ї парцелі майбутньої, з якої була виділена територія, на яких побудувався Юзеф Сосновський. Ну що тут було? От я вам тут першу мапку показував. Ви бачите, вхід на фабрику, це номер 8. Поруч номер 6.
тут, де будинок Сосновського, був номер 4. І потім ще одна хатка була, і далі до костелу Марії Магдалини Торічелєва. А це були городи? Типу? Городи тут висаджували там. Так, цей район він жив з городництва, з садівництва. Тут була вулиця, де є історична назва якої садівнича, і вона потім. Це окрема історія, я не буду на це відволікатися. В кожному разі, ще там можна простежити історію фабрики тої ділянки, що там було до початку 19 століття. І тут 95-го, не настільки, але документи німецькою мовою ще починаючи з 850-х років. І за цими документами тут була хатка, де мешкала родина Дроздович. Мешкало двоє братів. Одного звали Антоній, другого Юліан. Той Юліан був такий, видно, дуже затятий чоловік, бо там кілька протоколів з ним складали. І, наприклад, коли брат хотів перебудувати і там щось добудувати, то він сказав, Юліан Дроздович, співвласник тої реальності, не дозволити на ту будову. І урядник пише, в тій реальності знайдується дом старий, мурований, з дахом, покритим соломою, без коміна. Розумієте, село селом. Завірайонці в собі, які містили в собі 4 покої і сіни, 2 курні кухні. Оце, але на момент, коли Юзеф Сосновський відкупив тут ділянку, то Левинський, видно, принаймні частину цієї території купив собі, бо почав будуватися. Потім тут виділилася ділянка під новим конскрипційним номером і почав вже собі господарювати Юзеф Сосновський. І тільки він почав там будувати, як той самий Юліан Дроздович, власник реальності сусідньої, прийшов в моє і освячив. Вже плану в проєктованій будови не підпише без подання погоди. Там без подання, не пояснюючи причини. Просто я не підпишу. При тому, що це є видно в старшому віці чоловік, якщо він там щонайменше 30 років стажу тих тяганину, але все одно магістрат виніс рішення, щоб дозволити будівництво, а щодо Дроздовича, який планов не підписав. А на термін на комісію не появився, то одеслач на дороге право. Хай судиться собі. Така типова історія. І я вже почав був говорити, що цей будинок, це як Кастелівка, не є якимось одним кавалком інтегральним нерухомості, землі, а збиралася по частинах, як фабричне містечко Левинського з протилежного боку вулиці розбудовувалося частинками. Так і тут будівництво йшло. Спочатку була побудована частина корпусу, яка споруджена в 900-901 році. Потім при новопрокладеній вулиці друга витягнута частина, до речі, з цією кутовою вежею, такою мальовничою, це вже період 907-908 року. Але перша, найбільш рання частина цього будинку, третя, яка 899 роком датується, вона знаходиться в подвір'ї. Ми її побачимо, але пізніше Сосновський докупив у Левинського частину території, яка межує вже з фабрикою здоров'я. І це на Левинського номер 1 і номер 3. І давайте перейдемо туди, в бік до рову вулиці Здоров'я, а потім вернемо туди. Ну от,
хороший кавалок нерухомості в тому місті. Ко-1, Левинського 3. Потім наступний генерала Шуфринки 52 і генерала Шуфринки 50. А з того боку вулиця Здоров'я, здається, 9 номер. Я вже не пам'ятаю. Ось це цілий торець кварталу досить великого. Це будинки Юзефа Сосновського. Він почав тут будуватися і прикупив додаткову територію. Після того тут була прокладена вулиця Содова, теперішня вулиця Левинського. Содова, напевно, тому що по сусідству фабрика «Здоров'я», вона виробляла газовані напої, содову воду. Так її назвали, якби, виробнича асоціація. І ось є фабричне містечко Левинського станом десь на 902 рік, момент найбільшого його територіального розширення. Якраз був період, коли добудували міський театр і коли будували комплекс нового двірця, вокзалу. І треба було забезпечувати будівельними матеріалами. Це все узгоджується з рівнем будівельної активності в місті, значить, з виробничих потужностей. То один з планів, я не знаю, як це опублікувати, бо треба багато графіки, не знаю, хто це, який видавець це візьметься публікувати, бо є таких 5 плахт, які відображають 31 чи більше будівельних періодів в розвитку фабрики Івана Левинського. І в якийсь момент, от алгоритм, спочатку побудували стайню і склад, і потім пішло будівництво корпусів, які забезпечували різними будівельними матеріалами. Зокрема, в кінці 880-х років почали будувати керамічний цех, і тоді з'явилися кахельки на фасадах, вже не ті, які на фабриці Юліана Захарєвича під Львовом вироблялися, а це та кераміка, яка на фасаді Галицької щадної каси, теперішній музей етнографії, так, яка на фасаді власної вілли Юліана Захарєвича, Юлієтки, куди, дасть Бог, буде окремий тур, якщо я з власником там нормально домовлюся. Почали виробляти гіпс, почали виробляти штучний камінь, а з 50 і 52 номер зі штучним каменем, там оце от лисування фасаду, це всі нові будівельні технології, нові матеріали, це там не тільки залізобетон. Ну, але залізобетон – то така найбільша родзинка. Бачите? І в якийсь момент місто забудовувалося, і ті виробничі об'єкти почали зноситися чи переміщати їх в інші місця. Взагалі Левинський планував собі переїхати зі своїм фабричним містечком в іншу точку. І я вже знаю, куди, але… Львівська область чи то десь взагалі? Ні. Щоб близько було транспортувати, навіщо? А основний майданчик, ну зовсім близько, звідси якось це розповім. І тут почали прокладати вулицю. От перешня вулиця Левинського, ось вона, так і намітила. От вулиця Здоров'я, ми стоїмо десь отут. І тут Юзеф Сосновський купив собі додаткові ділянки, а тут вже він був побудований, 50-й номер вже стояв. Далі він добудував 52-й тут оцей от довгу смугу, і ще кілька кам'яниць оцих він побудував тут. Побудував, спроєктував. Так виглядає, що Юзеф Сосновський був дуже таким грамотним інженером, але наскільки він був архітектором в сенсі от художника, зрештою, там не було китайського муру між одним і другим, але він, здається, більше мав такі технічні схильності. Що стосується архітектури, то там вирішальне слово було за Альфредом Захарєвичем в цьому тандемі. От таке враження складається. Але це не значить, що тодішній інженер, взагалі, його вчили рисувати, його вчили там
каліграфічно підписувати, робити гарно заливочку акварелью. Там чи немає значення, чи він працював десь в міському якомусь управлінні, чи на залізниці, чи при іригаційних спорудах. Вони і вони проєктували в кожному разі якісь стандартні такі проекти, де не треба було такої не те, що креативності, а от чогось особливого, то стандартний фасад з набором певних декоративних елементів, і звертався до кваліфікованих будівельних ремісників. Йому робили ті відливи там по тарифу, такі, що вони стоять до сьогоднішнього дня, і хороша якість матеріалу і культура обробки висока. І тому, може, це він проєктував, може, хтось йому там. Вже не було так, що один чоловік проєктував. Все є колективна творчість. Так само у Левинського там взагалі проходили ті молоді хлопці, ті практиканти, так звані асистенти в проєктному бюро. Левинський, по суті, це є така якби колективна сутність. Коли ми говоримо про Левинського, це треба мати на увазі. Ну і тут те саме, але точно не Альфред Захарєвич, бо Альфред такого би не спроєктував фасади ось ось. І знаєте що? От там третій номер. Я дивлюся, відкрита брама. Наші колеги підійдуть. Двір закрита чи ні? Бо нам не дивиться. Ось дивіться, тут була стайня, тут була возовня. О, отак от, там от фасад, тут є возовня, тут є стайня, а тут оце ішов жолоб, його вже тут немає, щось тут якусь офіційну добудували. Тут написано «Кампір для коні», «Купання для коней», а коні були тут. І тут жив Сосновський. Таке враження, що він, вони приїздили, будували нову забудовник, архітектор, який був одночасно будівельним підприємцем. Він будував собі нову віллу там, чи кам'яницю з апартаментами і розбудовувався навколо, продавав. Показуй. Там кахлі. Прив'язували тунель. Ну, бачите, там навіть не стайня. Ці наріжники. То була стайня, збиралися там кільця, пані його, до яких прив'язували коней. Але тут дерев'яні. Розумієте, конструкція є не біка, і тут на плані є написано «Строк желязно-бетоновий». І кафельки. Кафлі ще до сьогодні стоять. То виробляв на Левинського, то в керамічному цеху випалювали. Отут за пару метрів, таку Левинську. А тут упряж вісили, кінську. А тут з Ященкою карета стояла. Сосновським був великим шанувальником коней, наскільки розумію. Я вам скажу, яка тут хроніка будівництва. Оці от кілька кам'яниць, та, що на здоров'я, потім Кутова, перший номер на Левинського і третій номер на Левинського. І це є конскрипційні номера 1911, 1912, 1913 в першій чверті. Тобто вони, більші там ділянки, вони ділилися, парцелювалися. Тут скоби ще бачите. На перегородки, скоби. Ось. Так. Оце воно. Фірмі. І присвоювався новий номер, він присвоювався по порядку, там і лічильник, як присвоюються номери. Телефонна компанія абонентам надає номери. І це колись там на всередині 19-го. А чому так високо коні припинали? Не скажете? Ні. Ні. А чому? Ну, а бачите, де як високо? Чому? А чому? Високо. Ну. Я теж не знав, але то є. А вже знаєте? Ну так знаю, вже тут. А для чого? А кінь що? Кінь не лягає, кінь спить стоячи. Ну.
А якби він там високо припнятий, а довгий ланцюг би запутався, задусив. Ні, Сосновський розумівся на конях, а його синочок коханий, то я в кінці розповім про ротмістра Юрика Сосновського. Тут вже номери 1911, 12, 13, тобто з часом там кількість парцель, оці от парки, якісь поля, вони парцелювалися і присвоювалися їм нові номера, і так воно відображає просто темп розвитку будівельної промисловості, забудови, територіального освоєння. Тут небагато коней, тут що, 4 коней? Ну, 4. Йому більше не треба було заможному чоловіку витримати. А ви маєте ключ від того другого приміщення, пане? Там, де карета була? Ну, там екіпаж був. Ось була шибу на якійсь там марці літній вишивати місто. Тоді мав бути екіпаж від відповідного класу і все. Діло в тому, що тут не просто тоді це була патентована система Франсуа Генеміка. Що я говорив? Винахід там конструктивні певні особливості, які давали більше якісь колосальні можливості боротьби. Тут якась якийсь металевий, щоб крепити. І не можна було будувати. Він, цей француз, який був дуже вправним, мав клепку до бізнесу в голові, він запатентував цей свій винахід. І він організував по цілій Європі, по цілому світу, тому що і в Америці, там, в інших регіонах, систему мережу партнерств, які були концесіонерами Генебіка. І мали право використовувати цю технологію. І був такий порядок, що вони періодично всі з'їздилися до Парижа, і там ділилися всякими новаціями і ноу-хау, які було. Що вони? От я зараз вам, у мене є стаття з львівського журналу, який це річник 3-4 року, 1903-1904. Заслуга ініціативи в цій галузі, тобто стаття називається «Перша фабрика залізобетонних виробів». Журнал «Примисловець», річник 1903-1904 року. Ця заслуга, її можна приписати творцеві нового вокзалу, директорові Вержбіцькому. Людвік Вержбіцький – менеджер будівництва нового комплексу вокзалу, і там вже ж вперше була оця система Генебіка застосована. І ми до сьогоднішнього дня, хто прийде у Львів, то спускається в підземні тунелі, виходить міста, та тунелі, що їх бетонувала фірма Сосновський-Захарєвич. Вони починали так, і стосована на великому скалі ве Франції, і наклонів архітекту Захарєвича Сосновського до утворення спулки. Коротше кажучи, ці двоє, вони були у партнерстві з Левинським під час будівництва вокзалу, і одночасно заклали своє підприємство, зареєструвалися як концесіонери Генебіка. Таке. В певному сенсі можна сказати, що ця їхня фірма виросла з лона фірми Левинського. З іншого боку, вони пішли своїм шляхом, ну і слава Богу. І далі там з Левинським були в партнерстві, коли будували там торгово-промислову палату чи щось таке. І тут описується, от журналіст робить репортаж в бюро фірми. Головне бюро конструкційне в гарному будинку при вулиці Крижовій Христовій, в пінькнім будинку при вулиці Крижовій. Це 50-й номер, куди ми зараз підемо. Вигляда, як диби ательєр фотографічне, як фотоательє. Велика зала залита світлом, яке стікає через скляне склепіння, через строп шкляни і бокові вікна. При плані тим, там якийсь план
мосту, він дуже гарний. Третій спільник – інженер Фінкельштейн. Я говорив про Фінкельштейна, там він часом фігурує як Морсен. Здається, це одна особа, я в одному місті бачив, подвійне прізвище його написано – Морсен Фінкельштейн. Який через низку років працював у Генебіка в Парижі. Робить певні уваги рисовнику, рисувальнику. Це найбільше місце там на той час виконаної системи Генебіка, найбільше в Австрії, під Кросним. І далі говорить про різні проекти. І там залізобетонні палі під пам'ятником Міцкевичу, який тоді тільки монтували. Там під пам'ятник. І цей мост з Кросна. Ані ще пан домислі, де то їде, чи пан здогадується, де то поїде. Журналіст відповідає, може на виставу в Сент-Луїс, запитав він жартобливо, жартуючи, спитав. В Сент-Луїс, мається на увазі всесвітня виставка 1904 року в Сент-Луїсі. Так, підтверджено, на виставу в Сент-Луїс, зупинення серію. Треба перевірити в каталозі, чи вони були на всесвітній виставці в Сент-Луїсі. Так, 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 і тут згадується про і демонстрації щороку на спеціальних виставах фахових в Парижі. Це те, що я казав, от там, де збиралися консилі. І цікаво, як функціонувала ця фірма, підприємство. Хлопці кажуть, наше підприємство, пояснює пан Сосновський, не є фабрикою сталою власне в тому слова значенні, але кочовніча. Маємо конструкційне бюро, апарати до гнуття залізних штаб, апарати для точного мішання, перемішування бетону до вбивання його у відповідні форми, насоси і персонал досконале вишкольований, більше 100 кваліфікованих людей. Це вже на той час, 904 рік. Це було взагалі колосальне підприємство. То вони десь робили, а потім на об'єкт привозили. Значить так, коли буде трошки слабший режим, ми підемо на місце, де це все було, там, де ще залишки фабрики Сосновського Захарєвича є. Ну, якщо 100 чоловік, то треба було десь їх розмістити, щоб вони робили. Цехи у них там, територія була біля залізничного вокзалу, зразу на залізницю, і ті конструкції переправити там, де монтується міст, матеріал там, ясно ж, бетон. Зборний залізобетон. За сотні кілометрів вони не транспортували. Ну, от ці проекти. За технологією Генебіка, вони всі нумеровані. Є фірма, вона ввела такий свій каталог, тут і частково він опублікований. Номер проєкту всюди фігурує. Номер – це місцевий. А крім того, здається, вони всі мали нумерацію, яка фіксувалася в Парижі, в Паризькій централі. Розумієте? Цікава пам'ятка, стайня. Яка там якісь елементи лишилися в житловій кам'яниці. Тут по периметру був такий жолоб, де мити коней. От я вам показував той планчик. Карета була. То не було така карета, то було такі фіакри. Компіль для коней. Тут. Компіль для коней. Цей от якраз тут строп желязно-бетоновий. От він і є. Де ми стоїмо на тому подвір'ї. Ну давайте тепер то трошки про фасад поговоримо. Це може він когось там. Мішкання. Я вже давненько тут не був. Такі суди є. Одна кам'яниця, друга, третя, і тут, власне, той 50-й, 52-й на куті генерала Шуприна. Ну, що я можу сказати про цей фасад?
Це тут Альфред Захарєвич так би щось інше зробив, а Йозефу Сосновському от хотілося, може він когось там, якогось рисувальника винайняв, щоб йому там це все прорисували. Якість рельєфів дуже добра, тих масок. Я так думаю, чи це часом не Зигмунд Корчинський ліпив, який постійно з ними співпрацював. Великі хороші, класні кам'яниці, хорошої якості і все. Ну, я починаю говорити про 52-й номер. Це він, оця смуга, вона вузька, яка була добудована до вулиці, коли тут проклали вулицю. Коли, власне кажучи, вулиця була ще приватною вулицею Івана Левинського. Певний час вулиця Котляревського була приватною вулицею. Тобто вони мали право ініціативи, там, ну, за попереднім узгодженням, але трасування вулиць. І по, як там клієнтам було зручно, так я і наскільки можна було домовитися, тому що це щоразу треба було домовлятися з власником території, тих якихось городів там, чи садів, які погоджувалися там за певну суму, відступити територію під вулицю відповідної ширини, яка потім переходила на власність міста. Ну і тут, очевидно, в даному випадку домовлялися з Левинським, який відступив свою фабричну парцелю. Взагалі тут планував далі забудовувати прибутковими кам'яницями. І тут у нього був проєкт гарного такого комплексу. Йому не дали це зробити. Йому вже на десь в районі 911 року почали трошки в бізнесі перекривати кисень. Ну що вважали, що він надто успішний, там, знаєте, то будівельний бізнес. Крім того, вже почав загострюватися українсько-польський конфлікт. А Іван Левинський був будівельним куратором всіх проєктів основних українських інституцій. Будинок Дністра, будинок Бурси педагогічного товариства, там ще і завжди до нього зверталися. І проєкт українського театру, який так і не був побудований. А це якраз 910 рік. А з іншого боку вже йшло там конфлікт навколо питання про створення українського університету, потім вбивство українського студента, там сутички на університеті, застрелили намісника Потоцького. Я думаю, що це на ньому також. Але він був самодостатній. Тут мала бути отак от іти вулиця до фабричних корпусів. Там їх мали знести, фабричне містечко в інше місце переїхати. Нічого не знесли, тепер, слава Богу, ми можемо досліджувати це все. Але тут мала бути зовсім інша архітектура. Напевно, була би цікавіша, ніж оцей такий фронт тих кам'яниць. Він просто махнув на це, та є там, це можна по документах просто, там вся справа розвивалася. І це все запроектував його такий давній колега, архітектор Броніслав Бауер. Всі залізобетонні елементи, наприклад, оцей еркер, який виступає, він же залізобетонний. Ну, дивіться. О. Нумерований, номер 558. Тут, і тут є печатка, вона така невиразна, але що це є система Генебіка, бюро. І дійсно воно фігурує в каталозі 558. О. 558. Дом ВП Сосновського, вельможного пана. Ну і так все, там дуже чіткий був реєстр цього всього. Не технологія. Планування таке, як я казав, ситуативно. Проклали вулицю і там допасовують план до абрисів тої ділянки, вже виходячи з реальних можливостей. Що стосується самої архітектури, от цієї мальовничої вежі і взагалі цих експресивних таких елементів. Чому воно таке яскраве? Щоб привернути увагу. Певною мірою це є реклама.
Так, як будинок Городецького в Києві, будинок з хімерами, рекламував будівельне підприємство Городецького, так само будинок Сосновського, якби був такою візитною карточкою будівельної фірми Сосновський Захаревич. Ну, Альфред Захаревич би такого нікого не проєктував, тому що цей будинок, ну, він зразок пізнього історизму в архітектурі, він архіеклектичний. От сама ніби середньовічна архітектура, якісь форми, ну вони настільки різнорідні, там, ну, дивіться, вежа сама навіть не так середньовічна, як ренесансна, бо вона за своїм силуетом і профілюванням, викликає асоціацію з якимись там пізньосередньовічними італійськими будівлями у Флоренції, у Сієні, Палаццо Векіо чи Палаццо Публіко, так, з тими машикулями, з мерлонами, тими. Галерея, яка охоплює ту кутову вежу, вона з Венеційського Ренесансу. Палаццо Корнер там, чи такі. Плюс до цього додаються якісь романські капітелі, плюс такі мальовничі кронштейни. Кронштейни – це такого типу, як є в цьому, як вілла Дашика, як там будинок на Руданського 3, що його пробував Альфред Захарєвич. Я не здивуюся, якби з'ясувалося, що це фірма Дашика виконувала. А сам стиль, він, як на мене, під впливом архітектора Краківської школи, який на той час приїхав до Львова і отримав кафедру на будівельному відділі політехніки, який широко пропагував свої проекти через фахові журнали, наприклад, часопісмо технічне дуже багато. Мова йде про Теодора Тальовського, архітектора храму Єлизавети, теперішня церква Ольги Єлизавети на неоготична така споруда, пізня вже початку 20-го століття архітектура. І там будинки дуже характерні, зразок такого мальовничого, неоромантичного стилю доби пізнього історизму є в Кракові ряд важливих реалізацій. А у Львові вілла Ванга на верхній частині вулиці Івана Франка. Ну і основне це є, звичайно, церква Ольги Єлизавети. Я би не здивувався, коли б з'ясувалося, що тут це реалізувалося на основі якогось ескізної пропозиції Теодора Тальовського. В кожному разі під його впливом, це точно. І знову ж таки, я з тієї самої причини я кажу, що Альфред Захарєвич ніколи такого не запроєктував. Тут от можна якісь демаркаційні лінії починати проводити в тих щодо авторства спільного в тандемі Сосновський Захарєвич. Ну, але це довга історія. І там на цьому фасаді. Давайте в під'їзд зайдемо вже і будемо завершувати. Ну і от, власне кажучи, найстаріша частина будівлі – це та стайня, один з фабричних корпусів, який ще Левинський будував. Так, в мене десь навіть є десь під рукою його. Такої було. Там вона пізніше. Ну, пізні там жив персонал. Отак от це виглядало на проєкті.
потім воно адаптувалося і далі в 900 році вже це відкопив Юзеф Сосновський, почав добудовувати оцю частину свого 99-й. Вже в 900 році вони замонтували тут центральну пам'ять. Вже був сучасний водогін, все з водогону. От перший етап, дивіться. Ось така конфігурація плана була. Отут стайня, офіцина в глибині. І оце от будинок. А потім сюди прибудували, проклали вулицю і прибудували довгий такий тракт до цього. Отак він по кавальчиках і розбудовувався в цей будинок. А де тут було оце бюро, там де про який писав журналіст, є єдине пояснення, яке є. Я бачу ось на перерізі. Ось тут є на горищі студія. Написано «Працовня малярська». І отут воно могло бути. Ну це той, що корпус без вежі, без оцієї добудованої частини. Ти казала, там щось якась єнна для води мала бути там десь зверху? Єнну це треба туди, ми туди не попадемо. А каналізація там теж була? Все зробили вже по правильному. З'явилася каналізація, затоплення, санітарний стан покращився. Це був 907 рік. 901. 900 і 901 рік оця частина. Це 99-й, 901. А вежа – це 906-й, 907. А, вежа. Добре, отже, Юзеф Сосновський після Першої світової війни виїхав і працював під Варшавою. Було такому містечку, яке називається Біла Нубик. І я там буду, коли буду в Польщі, я постараюся. А це що, дерево? Дерево, так. На початку зачитував інформацію біографічну з польського джерела. Юзеф Сосновський, батько ротмістра. Про кого мова? Тут на розі вулиці Мельника залишки вілли професора Бізанса. Там 72-й номер, здається. Там зараз офіс Укртелекому чи щось таке. Колись там збиралося товариство, от, і влаштовували уроки танців. Оце тут балетмейстер. І тут по порядку. Так, це є з родини Закревських. Власне кажучи, з книжки про львівську медицину. Ця фотографія. І Залозєцький. Залозєцький – це, напевно, син професора Романа Залозєцького. Залозєцького, який мав тут віли, то. Все це сметанка тодішньої міської еліти Львова. Мута Лівінська, ось вона. Марія Левинська-молодша, дочка Івана. Але оцей хлопець, я просто називаю Сосновський. Потім він підріс, вивчився. Потім почалася перша війна, він пішов служити в кавалерію. Потім отакий він. І він став супершпигуном. Легенда в історії спецслужб, ас польської розвідки. Такий собі Джеймс Бонд, який подавав себе за польського аристократа. Зрештою він був Гербу Налінч і все таке. І дуже ефективний був в Берліні, працював. Він працював специфічно, він маніпулював жінками. Про нього поляки вже там стільки понаписували, там, а вже наші журналісти починають писати. Там львівський орел Юрик Сосновський, український Джеймс Бонд. Що вони далі напишуть? Мені бракує фантазії. А на яку розвідку він працював? На польську.
на так звану двійку. Невідомо, коли він пішов з життя і за яких обставин. Чи його били самі поляки, тому що вважали його подвійним агентом, чи його схопило НКВД і там в різних місцях, в тюрмах його допитували. Є різні свідчення. Чим в результаті він лишився живий і десь там загубився? Латинській Америці. Ну, він так би і зробив. І тут його дитинство. Цей будинок, тут будуть табуни туристів ходити на цей. Але його тато, він мав також таку. От вони зі своїм партнером Альфредом Захарєвичем, це були два відчайдухи. Така історія. Які у вас питання будуть? Один син. Двоє син. Дочка. А та баришня, то ж дочка? Ні, це дочка Івана Левинського. А можна ще повернутися? Схоже. Прапор там. А я ні, це для пана Ігоря. А ви дуже... Що? Як служба йдеться? Там підвал. Ну там підвал. В підвалі були, там була система опалення, там було помешкання сторожа. Там багато чого було. І ця система опалення до якого року функціонувала? 80-80? Ні, не аж так довго. Ну, я думаю, що до золотого вересня вона могла. А самим Сосновським що сталося? З Юзефом Сосновським він після першої війни він оселився під Варшавою, містечко є Мілановик. І туди просто треба поїхати, бо там є якісь документи. Все просто приділити цьому час, Львів якби втратив привабливість, так. Не той статус. Це все забрали? Я чому забрали? Він це продав, він, я навіть скажу, хто... В міжвоєнний період, 52-й номер, то нових власників звали Вінсент і Євгенія Волігури, а 50-й номер, тут дуже відомий чоловік був і мав свою бібліотеку і так далі. Францішек Беседецький, дуже знаний польський бібліофіл, якого заарештувало НКВД в червні 41-го, його не вбили, а десь він помер в Конотопі. Коли ми задаємо, то йде як цією назвою, йде як... Довгий час, не знали, ніхто не поцікавився, не заліз. Подивитися, там всюди написано, що дім вельможного пана Юзефа Сосновського. Це, певно, з того часу. Це стан збереження? Чи це якісь були спроби? Його намагалися відновити. Ну, і видно, я пам'ятаю цей розпис в задовільному стані зі свого дитинства. Тут, та тут мені здавалося так, що я десь читала, що вони щось пробували робити. Балкон робили, так. Ну, балкон так, а власне йдеться про цей розпис. Коли наступний раз, що цікаво буде говорити, пані? Щось придумаємо. Це буде анонс. А той лев стояв також? Певно, з того часу. Ну, він був при грошах, тому що скульптура додаткова, вона, це додатковий бюджет. Значить, він замовив лева, хотів мати лева. Так, там герби це їхнього роду, чи ні? Я не знаю, там Потоцький, оце зліва, це чий. Значить, він був гербаналіч, але це мав бути і Беседецького. Я не орієнтуюся. Там є в інтернеті, наприклад, як ви з Сосновського набираєте, то там зразу показується герб Наленч. Але я не спеціаліст з геральдики і все. Тут саме лицювання тим плитами, панелями з того штучного. Він зафіксований, здається, на армованій основі. Там. Ну, це нові. Там штучний камінь був використаний в будівництві нового вокзалу, був використаний в пасажі Міколяша. Це той час, якраз Іван Левинський запустив виробництво штучного. Він різні гатунки штучного каменю робив. В торгово-промисловій палаті, там, в теперішній прокуратурі, там, штучні камені, які хочете. Мені
знайшов керамічні плитки, які ми важкі вимикли за монету. Ще десь хтось їх відновлює, щоб... Треба відновлювати. Спеціально замовляти. Та що тут замовляти? Вони ті, та черепиця, її випалював по сусідству фабрика Лоринської. Вони рекламували ті карпівки, гусаки. Вони тут, вони напроти на вежечці там вілли цього Ніхола Ковальчука. Збереглися. Це не є щось надзвичайне, просто виготовити такого формату, щоб певні партії випалювали на історичні будинки, куди треба, і все. Щоб відповідно по технології, щоб та полива трималася. Щодо інтер'єрів цього будинку, щось можна таке цікаве? Бо ви говорите про систему внутрішнього опалення, так? Очевидно, і інші були якісь новинки. А ясно, що було, де там. Це з каталогу, але це десь. Де це вікно? Є спрощений витрупання. Яка тут? Так, просто є оригінал цього, тої публікації. Там краще видно, які там розписи йшли, які були панелі на сходах. Тут. То воно все. Якби надається до відновлення. Зараз тут на цій кутовій вежі там такий типу металевий якийсь такий флюгер був чи що це? Флагшток такий був. Він і на проєкті є. То міг бути громовідвід чи ні? Ні. Просто з таке справа направо. А можна ще так? А посміхайтесь. Дуже дякуємо вам. Дякую за інтерес. Чекаємо на зустріч.